На Кіровоградщині відкрили проїзд на основних 6 державних напрямках. Розблоковані дороги Стрий – Тернопіль – Кіровоград – Знам'янка, Київ – Знам'янка – Олександрівка – Кіровоград – Миколаїв, Знам'янка – Луганськ – Ізварино, Бориспіль – Запоріжжя, Канів – Кременчук. Ускладненим проїзд залишається на 3 державних дорогах – Кіровоград – Кривий Ріг – Запоріжжя, Кіровоград – Платонове та Полтава – Олександрія.